Ви за Виходить. ситуацією в Росії слідкуєте, за, за політичною ситуацією? Ну, потрошку. І що ви думаєте з цього? <рес> ну, я думаю, що в них ще багато є можливостей жити і існувати через те, що в них є оцей гін такий авантюрний, агресивний. От, і цей гін за, за холку цього коня міцно тримається Путін. Угу. Розумієте, він міцно тримається він Путін. Він добре розуміє свій народ. Він дуже добре розуміє народ. І він поки що він з нього. Кінь його не скидає, поки. кінь його не скидає. Скаче і скаче. скаче, і скаче.